Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні у нашій студії ми говоримо з Миколою Кличком, голова Сумської обласної державної адміністрації в нашій студії. І говоримо сьогодні про проблему з відсутністю тепла і про візити, які відбулись на Сумщині, і про ті візити, які делегація від Сумщини зробила буквально цими днями. Микола Олексійовичу, я вас вітаю. Давайте почнемо з візиту в область віце-прем'єр-міністра В'ячеслава Кириленка. З якою метою він приїжджав? Які підсумки цього візиту? Наскільки вони позитивні чи, може, якісь інші для нашої області? Загалом Сумщина займає провідні місця в сфері освіти по Україні. І те, що до нас приїздить дуже багато гостей, і, зокрема, до Сумського державного університету, де ми проводили раду ректорів Сумщини. Це свідчить про високе визнання рівня, зокрема, вищої освіти в тому числі. Але тут скажу так само, що в цей же день, трохи раніше, відкрився четвертий форум позашкільної освіти Сумської області, який відбувався на території конгрес-центру Сумського державного університету, де заступник міністра освіти і науки України Юрій Рашкевич, який так само приймав участь в Раді ректорів, сказав, що Сумщина займає перше місце по позашкільній освіті. А позашкільна освіта для нас так само є важливою з огляду на те, що вона є одним з компонентів виховання, навчання особистості, яка є, має бути патріотично налаштована, а в той же час оволодівати знаннями і вміти оволодівати самостійно знаннями. Вміти вчитись. Так, да, вміти вчитись. Без позашкільної освіти важко сформувати, на мій погляд, достатньо розвинену особистість. Це можливо, звичайно, бо є люди, які займаються і самоосвітою, але це дуже зручний спосіб для того, щоб всі компоненти навчання і виховання були зведені в єдине. Те, що він отримує в школі, те, що він отримує від батьків, від середовища. Тому позашкільна освіта – важливий компонент, і ми досягли успіху в цьому напрямку. Сумщина є взірцем для всієї України. Це не лише проявляється в якихось кількісних, якісних показниках. А про це реально говорять спеціалісти, фахівці, і зокрема, заступник міністра освіти і науки. Але, тим не менш, ми на Раді ректорів говорили про вищу освіту, про ті проблеми, які є. І В'ячеславу Анатолійовичу Кириленко було дуже важливо почути рефлексію. До речі, брав участь і народний депутат України Олег Медуниця, який дуже сильно опікується проблемами освіти. І на рівні теоретичному, на рівні державотворчому і законотворчому, і водночас на рівні прикладному. Оскільки, от ми просто заходили в зал вчора, і він питає, там тихо, ну що вам там вікна поставили, що там запаленням? І люди реагують, дають йому відповіді. Це означає, що людина в контексті, людина в темі. Він розуміє, де яка проблема. Розуміє, де яка проблема, да. Ну, це йому такий комплімент. Крім того, ми обговорювали можливість працевлаштування студентів, обговорювали про проблеми щодо професійно-технічної освіти, і були пропозиції конкретні від ректорів щодо змін до закону про професійно-технічну освіту. У нас, ну, є в тому числі така ситуація парадоксальна. СумДУ – один з найкращих вузів України, але він не має статус національного на цей час. Ну, нібито і всі погоджуються і кажуть, що про те, що він вартий того, щоб мати такий статус високий, з огляду, і, ну, це не треба бути, я сказав, Вячеслав Анатолійович, ну, воно все видно. І дійсно, навіть не треба там брати якісь показники, треба поспілкуватися з професорсько-викладацьким складом, з студентами, і все стає зрозуміло. Але ті професійно-технічні заклади, які входять в структуру університету, це, ну, наприклад, той же там машинобудівний коледж, або в Конотопські, в Шості, в Конотопі підрозділи, вони мають, згідно законодавства, зараз фінансуватися з місцевого бюджету. А якщо був статус національний, то з державного. Розумієте? А це 100 мільйонів гривень для нашого бюджету. Тому є нюанси, які, ну, треба обговорювати, на які треба звертати увагу. Тому такі зустрічі, то я там трошки коментарі почитав у Фейсбуці, там, о, навіщо він приїхав? Але треба ж показати проблематику, треба її довести. І ми вже домовились, наприклад, з
з ректором Сумського державного університету Анатолієм Васильовичем Васильєвим, що в тому числі за результатами цієї наради ми разом з ним, а він голова ради ректорів Сумщини, будемо просити зустрічі з міністром освіти і науки Юлією Михайлівною Гриневич, це має відбутися наприкінці листопада. І також, вже, щоб ми конкретно по цих напрямках, отримавши підтримку Вячеслава Анатолійовича Кириленка як профільного віце-прем'єра, вже конкретно вирішували питання, ті, що можливі на рівні Міністерства освіти і науки, а те, що треба зробити з боку законодавця, відповідно, за допомогою наших народних депутатів. Ми були і в Сумському національному аграрному університеті, також відкрили лабораторію екологічного землеробства та природокористування, особливості якої є використання сучасного обладнання. Воно обладнання є нове, є, яке було вжитку і зараз модернізоване. Але більшість обладнання сумського виробництва, сумського заводу електронних мікроскопів, колишнього. Але є фахівці, які його модернізують, які, залишаючи основну частину вимірювальну, та, яка була, його осучаснюють, в тому числі там, за допомогою там, нової і новітньої комп'ютерної техніки. Тому ми хочемо цей досвід розповсюдити по всій Україні, запропонували, щоб зробити ретельний аналіз. Якщо воно є, не потрібно, щоб і куди взяти замовлення, кому потрібно, кому не потрібно, і потім створити центри спільного користування цими лабораторними приладами вимірювальними. І їх має бути зараз десь 8 по Україні, а надалі ще більше, з метою економії бюджетних коштів. Тому що зараз ми не маємо права їх витрачати. Ну, це також, треба бажання, це правильно? Так, бажання перше, але це практичний ефект, знову-таки, цієї зустрічі, тому що вона була підтримана, ця пропозиція, з боку київського керівництва. Тому Сумський національний аграрний університет, Сумський державний університет і інші наші вузи показали достойно себе, і дуже розумні речі і пропозиції були вислухані, зафіксовані і, сподіваюсь, будуть реалізовані. Ви на чолі делегації від Сумщини побували нещодавно на першому спільному форумі регіонів Білорусі і України. Що це за проєкт був і які його результати? Ну, наперед усе він був спрямований на те, щоб розширити співпрацю регіонів Білорусі, України в сфері економіки і бізнесу. У нас є зараз позитивна динаміка між Україною і Білорусю в зовнішній торгівлі. І вона зростає. У Сумщини взагалі ситуація дуже приємна, з огляду на те, що у нас є позитивне сальдо зовнішньої торгівлі з Білорусію. Ми більше експортуємо, ніж імпортуємо з Білорусі. Тому що загалом ситуація по Україні інша. Ми більше імпортуємо з Білорусі загалом по Україні, ніж експортуємо. Сумщина навпаки. І це приємно. Але загальний товарооборот зростає. Причому, якщо в 2016 році він складав лише 6,6%, то в 2017 році вже трохи порівняно, в 2017 році, в 2018 році він зростає. От, і ще більше. От, в 2018 році порівняно з 2017 роком майже на 30% він зріс. Це реальні цифри і дуже високі цифри. Тому що ми розуміємо, що відновлення зв'язків з країнами колишнього Радянського Союзу для нас є дуже важливим, з огляду на те, що ми втратили ринки, російські ринки. І ми маємо їх якимось чином компенсувати. Але деякі ми можемо розширити. В тому числі, так. Да. Це не означає, що вся продукція машинобудування Сумського піде в Білорусь. Зрозуміло, це не так. Хоча в форумі брали участь і в тому числі концерни «Нікмас», представники інших промислового підприємства, і там і ТОВ «Автоцентр», і Сумський завод «Продтоварів», але в тому числі державний Сумський державний університет. Тому в тому обмін студентами це також для нас є дуже важливим. Повертаючись трошки назад, хотів би зазначити, що ми говорили і про іноземних студентів, і в тому числі білоруських, в тому числі країн колишнього Радянського Союзу, але у мене була нещодавно розмова з послом Туркменістану, який хоч він уже сюди посилав представників делегації посольства, консула і ще представника одного з посольства. Але він хоче особисто приїхати на Сумщину, зустрітися з студентами. Дуже багато студентів навчається з Туркменістану. Є такі факультети, скажімо по секрету, де більшість студентів складають, наприклад, студенти Туркменістану. Дуже багато студентів китайців. От, якщо все буде добре, то на наступному тижні запросили мене взяти участь в Шанхаї в експо
виставки «Експо», на якій будуть присутні керівники 17 країн світу, в тому числі має бути і Сін Цзіпін, керівник, ні, не прем'єр-міністр, керівник, председатель Сін Цзіпін, керівник уряду, керівник уряду, уряду. Да, китайського уряду, і, ну, скажімо так, голова держави Китай. І це дуже важливий захід. І разом зі Степаном Івановичем Кубівим ми маємо в його присутності, губернатор провінції Ганцю запросив мене, щоб ми підписали угоду про наше співробітництво. І за яким, в тому числі, буде критися співробітництво і в сфері науки. Наприклад, ця провінція декілька років, якщо не помиляюсь, в 15-му або 16-му році професору Сумського національного аграрного університету вручила там найвищу нагороду за його дослідження в сільському господарстві, а зокрема це стосується сортів пшениці. І вони хочуть з нашою областю співпрацювати, щоб ті наукові розробки, які є в наших університетів, для них є дуже важливими. Наші вузи зараз мають можливість за ті кошти, які вони заробляють, і робити ремонти, і там встановлювати нові котельні. Наприклад, Сумський національний аграрний університет взагалі зараз відмовився від газу. Ви знаєте, що завдяки рішенню своєчасному Сумського національного аграрного університету зараз взимку і в минулої зими, і коли приїжджав прем'єр-міністр, до речі, він відмітив, що у вас так тепло, тому що було прийнято правильне управлінське рішення. Але кошти де взяли? Університет заробив. Так само Сумський державний університет дуже багато коштів заробляє, вкладає в інфраструктуру, в ремонти, в поліпшення умов проживання студентів, про що ми також ми говорили, в те, щоб... Ну, мабуть, же і в технології, матеріальну базу, в лабораторії. Також це дуже важливо. І ми бачимо, що сумські підприємства мають дружні стосунки вже давні з білорусами. І те, що зараз зростає обсяг зовнішньої торгівлі, а завдання президента ми були поставлені і Олександром Григорьовичем Лукашенко своїм, і нам було поставлено завдання Петром Олексійовичем, щоб збільшити ці обсяги за декілька років вдвічі, а якщо буде можливість, навіть краще втричі. Тобто з 4,5 мільярдів доларів загального обороту з Білорусі до 8-10 мільярдів. Протягом 2022-2025 років ще більше. Завдання таке є, і ми будемо його виконувати. Білорусь зараз займає 5% в загальному експорті області. І це не помічати і не робити на цьому акцент просто неможливо. Наше завдання, розуміючи, що Європа нам виставляє, на жаль, дуже жорсткі умови по дуже багатьох видах продукції. І дуже туманні перспективи, коли і, що відбудеться. І є квотування на певні види продукції. То все-таки той рух, який ми для себе давно намітили, це рух в бік Азербайджану, Узбекистану, Туркменістану. Зараз ми більш активно почнемо з ними відносини. І дуже правильний напрямок – це Китай. Знову-таки, ми це переконуємося, коли бачимо в Білорусі, коли в Мінську є навіть надписи на китайській мові, в тому числі в Мінському аеропорту. Вони створили великий такий інвестиційний хаб, великий камінь разом з китайцями. І активно там працюють. І запрошують і наших підприємців, освітян для того, щоб там відкривали відповідні підприємства, в тому числі з великою інтелектуальною складовою. Білоруси нас трошки обганяють, на жаль, ці співпраці. Те, що зараз дуже правильний крок і з боку президента зроблений, тому що є і його розпорядження в цьому напрямку, його вказівки, і уряд в цьому напрямку зараз активно працює, і дуже велика делегація їде на Шанхайське експо. Це зараз той великий китайський ринок, що таке 1,5 мільярда людей. Це, як знаєте, як казали, якщо сумську горілку запропонуєте на китайський ринок, то її не всі навіть зможуть скуштувати, навіть якщо ви будете робити день і ніч. То це великий дуже ринок. Тому що якщо ми
І зараз на нього треба пробитись. Я буквально сьогодні зустрічався з підприємцями, вони кажуть, Миколаївич, допоможіть нам вийти. Ми виходимо через когось на китайців, наприклад, там молочну продукцію продаємо через там інше підприємство, велике. Знайдіть там нам вихід, щоб ми напряму поставляли, бо ми втрачаємо прибуток, який би ми вкладали тут в області. І знову таки це буде, ну, якщо все буде добре і відрядження мені погодять, то я переговорю в тому числі і на цю тему з губернатором провінції Ганцю, з тим, щоб ми відкрили. Але те, що вони самі провели ініціативу, для мене було це, чесно кажучи, несподіванкою. Просто я те декілька разів був. Тільки треба брати приклад такої ініціативи. Да, але китайці зараз дуже активно в нашому напрямку рухаються. І вони нас запрошують. Причому, одразу скажу, що запрошують за власний рахунок. Це жодної копійки там державних коштів на відрядження не витрачається. Це також для мене є принциповим, бо я, ну, якщо за кордоном відрядження, або власним коштом, або за рахунок приймаючої сторони, ну, щоб не було зайвих розмов. Але важливим є те, що ми відчуваємо необхідність таких кроків. І те, що у нас зростає зараз, взагалі обсяг зовнішньої торгівлі в Сумській області кожного року, то це також для нас є, ну, порівняно з 15-м роком, 14-м, які, на жаль, були для нас депресивними з об'єктивних причин. Це показує, що ми рухаємося в правильному напрямку. 31 жовтня, третина міста без тепла. Це про тому, що у вересні нам говорили, що місто готове і все гаразд. Правильно сказав. Яка ситуація? Хто говорив? Місто. Да? Місто Суми отримувало попередження від Служби безпеки України. Місто Суми на двох колегіях, які були присвячені підготовці до опалювального періоду, доповідало нам це все, в тому числі, думаю, зафіксовано і вашим телеканалом, відповіді міського голови, його заступника про те, що все гаразд, вони все контролюють. Коли зверталися увагу, коли і правоохоронні органи звертали увагу на те, що може бути біда, казали, у нас все добре. Я не хотів би когось звинувачувати в цій ситуації, але люди мають чітко розуміти, що є закон України про місцеве самоврядування, є чітка зона відповідальності місцевої влади. Тому намагання там деяких політиків місцевого гатунку говорити про те, що держава в цьому винна, ну, вибачайте, а в чому вина держава? В тим, що ви профукали час, вибачте, на такому слові, в тому, що ви халатно поставили за своїх обов'язків, якщо б вас не попереджали, добре сказали, до нас ніхто не попереджав, ну ми такі нічого не бачимо, сліпі. Але коли вас тикали сюди і казали, що тут буде проблема, то, вибачте, тут вже треба думати про те, що треба якісь кадрові зміни, можливо, в міській владі. Ну це їх ситуація. Але я б на їх місці вже зробив, принаймні, ті люди, які відповідали за цей напрямок, мають понести якусь, принаймні, дисциплінарну хоча б відповідальність. Тому що є функції контролю в обласної державної адміністрації. І ми їх реалізовуємо. Тому контроль полягає в тому, що ми ситуацію моніторимо, попереджаємо, але ми ж не можемо працювати за місто Суми. Я завжди кажу, сьогодні депутати прийняли там рішення. Ну, я, до речі, хотів би привітати сумчан з тим, що у нас в міській раді зараз є нова коаліція «Опоблоку» і «Батьківщини». І прийняли рішення звернення по вартості ціни на газ. Ну, тоді ви вибачаєте. Але ж ми маємо говорити про те, що ціна на газ у нас підвищувалась не лише в цей період, а і всередині 2000-х років. І ті люди, які політики загальноукраїнського рівня розповідали про те, що зараз який поганий МВФ, самі, і це можна подивитися, просто знайти в інтернеті, Ютуб відкрити і забити, відповідно, в пошуку, хто що говорив в ті роки. Як хвалили МВФ, як собі записували в заслугу в те, що домовився з МВФ, в тому числі змушені говорити про збільшення ціни на газ. Але все це забувається. Людям, на жаль, дуже часто можна задурити голову красивими гаслами. Так от, обласна адміністрація свої функції контролю здійснює чітко. Я скажу навіть більше, що після того, як ця ситуація буде вирішена, вона буде вирішена, я про це скажу трохи пізніше, ми обов'язково розберемо до самої ниточки, як це сталося, хто винен, як виникли борги, хто мав за цим слідкувати. І інформацію передаємо потім в правоохоронні органи на відповідну реакцію.
дійсно, я був змушений зібрати енергетичний штаб, вислухати. І навіть мета була не лише зрозуміти ситуацію, але і почути, що під запис, під камери міські чиновники і всі, хто до цього дотичний, сказали, що вони зробили і що вони мають намір зробити. Але ситуація дуже проста. Є приватний, з Нафтогазом ми допомогли. У нас є відповідний департамент, місто Суми тут відпрацювало також без питань. НАК «Нафтогаз» готовий дати номінацію і відкрити постачання газу. Не дивлячись на те, що є 100 мільйонів боргів за газ у підприємства котельна північного промвузла. Але є борг з приватним підприємством, з постачальником газу. Цей борг складає близько 19 мільйонів гривень. Підприємство, яке постачало газ котельні північного промвузла, а, на жаль, баланс котельні і сумського НВО не розділений, і не є юридичним, не є окремою юридичною особою котельня, що мало бути б зроблено давно. І фактично влада Сумська міська мала б це вимагати від сумського НВО, щоб вони це зробили. І я б на їх місці зробив по-іншому. Я поставив би питання, сказав би, хлопці, а ви або розділяйте і зачищайте від боргів, або передавайте це іншому теплопостачальнику. Треба було близько 22 мільйонів по нашим розрахунках для того, щоб зробити технічні регламентні роботи, в тому числі там щодо прокладання комунікацій, для того, щоб повністю Суми Теплоенерго, Сумська ТЕЦ, почала обслуговувати всі Суми. Є інший варіант. Підприємство поставити перед нелегким вибором і Сумське НВО. Сказати, хлопці, у вас борги, і борги великі. Тому, будь ласка, передайте в оренду вашу котельню, передати Суму Теплоенерго, підприємство, яке обслуговує Сумську ТЕЦ, іншого постачальника. І щоб вони цим питанням займалися, скільки, якщо там, і вони були згодні на це. Але це треба було заздалегідь підготувати. Тому я от закликав ще на енергетичному штабі раніше Олександра Миколаївича Лисенка і всю його команду прибрати політику і зайняти своїм питанням. Сьогодні на сесії ми побачили, що вони виключно займаються політикою. І, чесно кажучи, просто я людина, яка ставить інтереси людей, для яких і на яких ми працюємо, вище, ніж власні амбіції. Тому нехай вони розповідають, що вони вирішили питання. Повірте мені, і що ті декілька разів, коли вони приїздили вирішувати питання, у них жодного успіху не було. І коли вони прийшли до мене, я кажу, Микола Олексійович, допоможи нам, будь ласка, бо ні Сумське НВО не може домовитись про погашення заборгованості. Ми готові на такі, але цього недостатньо. То ті 5 мільйонів гривень, про які говорив міський голова, які вони готові подати, але приватний постачальник бажав більшу суму одразу отримати. І друге, отримати гарантії від Сумського НВО конкретні, і від Сумської міської ради, і ще від когось, щоб вони ці кошти отримують. Бо зрозуміло, це приватний постачальник, це люди, які займаються комерційною діяльністю. Поки вчора в ручному режимі не звели всіх до кучі, поки не було відповідних дзвінків, прохань і моєї особистої гарантії, лише о 7-й вечора це питання зрушилось з місця. І про що сьогодні сказав міський голова? Це він сказав правду, що воно зрушилось з місця, і протягом декількох днів, дай Боже, воно вирішиться, і на наступному тижні люди отримують тепло. Якщо міська рада такі ляпи допускає, якщо вона не здатна це зробити, будь ласка, делегуйте повноваження обласній адміністрації. Ми зробимо. Я навіть не буду збільшувати штатну кількість наших працівників. Ми зможемо це зробити. І зможемо вирішити ці питання. Делегуйте нам повноваження. Майте мужність визнати, що ви не спроможні, і делегуйте нам повноваження обласній адміністрації. І ми справимось з тими проблемами. А пихати на когось, розповідати, що ось це вони не зробили. У кожного є своє повноваження. Я, як посадова особа, обмежений Конституцією України і законами. В Конституції чітко сказано, що посадова особа має діяти виключно в спосіб, визначений законодавством України. В межах своїх повноважень. В межах своїх повноважень, безумовно. Проте повноваження у нас є, і ви побачите
коли правоохоронні органи займуться, чому так сталося і халатністю деяких посадових осіб Сумської міської ради і так далі. Тоді будете розповідати там уже, хто що зробив і хто що має. Тому що так знущатися над людьми не можна. А якщо так сталося, то зробіть кадрові висновки, вибачтесь перед людьми, перед сумчанами, і на майбутнє зробіть таку систему, щоб більше цього ніколи не повторилось. Ну от ви, Микола Олексійович, говорите, що з наступного тижня вже піде тепло нарешті. Я сподіваюся на це. Якщо знову-таки, ми вчора була досягнена принципова домовленість. Дуже важко. Перемовини йшли з 9 години ранку до 7 вечора. Люди, там різне було, не хочу, мене, наш представник там був в обласної адміністрації і доповідав ситуацію. Там хтось нервував, хтось виходив, там взагалі відмовився від подальших перемовин, довелося вертати туди. Розумієте? Ну, нерви, але є реальний шанс, щоб на наступному тижні це відбулося. Я не проти, хай цей міський голова скаже, що це він все зробив. Але тоді майбутність не перекладати відповідальність на уряд і на президента. Але дивіться, ми запустимо котельню, вірніше не ми, а спеціалісти, да, газ буде, все інше. Але сезон же ж він не сьогодні починається і не завтра закінчується. Тобто певний період, і якщо, наприклад, знову збій з грошима, і ми знову опинимось без газу і знову з проблемою. Тут багато залежить від котельні північної промислового зла, безумовно. І в мене була жорстка розмова з керівником Сумського НВО, з паном Цимбалом. Я Олексій Юрійович також пояснив всю ступінь його відповідальності за ситуацію на підприємстві котельні північного промвузла і по місту Суми. Він мене запевнив, і вчора, до речі, він, коли покинув перемовини і був змушений повернутися, чесно кажучи, туди, тому що я його попередив про наслідки його вчинків. І Сумська обласна адміністрація, як державний орган, вже зробила крок. Ми за рахунок субвенції з державного бюджету, яку ми отримали, вже 1,7 мільйонів дали котельні північного промвузлу. Ми могли дати будь-якому підприємству в області, яке має заборгованість. Зараз ще 4 мільйони дамо. Те, щоб вони знак Нафтогазом розрахувалися, ну, ті 100 мільйонів. Але вони ці кошти не можуть використати на розрахунки з приватним постачальником. Розумієте, в чому справа? Ми робимо свою справу і намагаємося допомогти. Тому що мене просять міські голови всі, і Лебедина, і Ромен, дайте там, закрити там, бо люди живуть не лише в місті Суми, в області. Я маю думати про всю область. Але розуміючи, що проблеми треба гасити там, де виникає, де пожежа, там, де вона з'явилася, треба гасити. Тому ми дуже багато уваги приділяємо місту Суми. Ми завжди готові допомагати, я завжди про це кажу. Але коли на мої слова про те, що не треба займатися політикою, а займіться господарством, знову на сесії міської ради піднімаються політичні питання замість вирішення нагальних питань, ну тоді я вже змушений реагувати і доводити до мешканців міста Суми позицію обласної адміністрації, обласної влади по цьому питанню. Дякую дуже за інформацію, що на наступному тижні тепло у Курському мікрорайоні і в тих будинках, які обслуговує котельня північного провузла, нарешті буде тепло. Нагадаю, що сьогодні ми говорили в студії з Миколою Клочком, головою Сумської обласної державної адміністрації. Ми обговорювали питання міжнародних зв'язків Сумщини і ситуації з теплом. Бажаю, щоб у кожного будинку було тепло. Дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі ITV.